Літературна студія «Бистрінь» імені Нестора Чера нараховує близько 30 учасників. Творчий осередок об'єднує людей різних вікових категорій та професій, які люблять літературу і самі пишуть. 2020-й бистрінці переживають непросто, адже для творчих особистостей важливі зустрічі і обговорення. А цьогоріч через COVID-19 довелось відмовитися від багатьох традиційних заходів і проєктів. Однак учасники «Бистрінні» не пасують, а продовжують писати, брати участь у альтернативних конкурсах і навіть видавати книжки. Активність «Бистрінні» у зв'язку з карантином трошки зменшилась. Проте при нагоді збираємось на засідання літстудії, звісно, з дотриманням карантинних норм. В основному літстудію відвідують бистрінці, яких можна назвати опорою кістяком громадської організації, тому що нічого не змінить живе спілкування, обговорення, емоції, поради, завжди користуючи, коли ти спілкуєшся наживо. Краще тоді, тому що як по Фейсбуку чи інтернетній лісторінці, довго там ти не побачиш ні очей, ні емоцій. Нещодавно минуло 6 років з дня смерті нашого літературного батька Нестора Чера. Лісторінці побували на могилі поета та біля анотаційної дошки, помолились, поклали квіти. За час карантину бистрінці написали багато нових творів. Мар'яновська, членки направління «Бистрінні» Богдана Дедерчук, тепер Світлана Ткачук подає свої доробки на сторінці інтернету, Марія Єрмакович також має нові твори, Мирослава Гордєєва. Завітала сьогодні до нас і Галина Христан на засідання літературної студії. Це добре, що не втрачається бажання бистрінців до написання творів. Керівник «Бистрінні» Олександр Букатько віднедавна веде літературно-журналістський гурток для дітей Івано-Франківську і відповідно вкладає у дітей досвід здобутий на нашій лістудії. І не так давно наша лістудія відзначала 33 роки з часу заснування. Та вже відтепер ми плануємо готуватися до 35-ї річниці, а саме лістодійці готують твори до майбутньої спільної книжки. Життя триває. Успішним 2020 рік є для літстудійки Богдани Дедерчук. Цьогоріч вона видала кілька поетичних книг. Зокрема, «Там, де росу роздають» і серію збірок у співпраці з львівським художником Олегом Денисовцем. 2020 рік, попри все те, що він викликав деякі складності, великі складності, він був для мене особисто, був дуже продуктивний, оскільки у мене ось з'явилося за цей рік скільки книг. Це всі збірки моїх поетичних творів, моїх поезій. От «Там, де росу роздають», я вже представляла читачеві. А зараз я би хотіла показати іще двійню, яка з'явилася буквально нещодавно із серії моїх книг, моїх поетичних збірок, які видаються у співпраці з львівським художником Олегом Денисовцем. Суть цих збірок полягає в тому, що на кожну картину, яку малює Олег Денисовець, я пишу невеличкий катрен. І зміст обох творів, він є один, єдиний, монолітний. Таким чином образотворче мистецтво наповнює іншим сенсом мої слова, а моя поезія допомагає зрозуміти краще сенс цих філософських картин. Нові книги, розповідає Богдана Дедерчук, філософського змісту. До кожної картини художника Олега Денисовця авторка поезії створює 4 віршовані рядки, які описують зміст зображеного. Зазвичай це філософські твори, так як зміст, сенс картин Олега Денисовця несе дуже філософське навантаження, які картини ці вони вимагають просто ще раз і ще раз до них повертатися, ще раз їх розглядати, вдумуватися, що автор хотів цим показати, що донести. І так само усі катрени, вони витримані у філософській манері. Первинною є творчість образотворча. Власне, ці картини зроблені не як картини у такому звичайному розумінні цього слова, а це є картини, створені на гутному склі. І вони є вже в багатьох колекціях, не тільки в Україні, і за кордоном. Тобто первинними є ці картини. Потім мені показує Олег свій доробок,
А я вже замислююсь над тим сенсом, над промовистістю тих картин і оформлюю їх у поетичне слово. Але домовились ми, що буде не більше одного катрену, тобто 4 рядочки суто мають охопити весь зміст і весь посил. Крім того, у збірці «Одвічне коло неповторності» вміщені 4 картини і 4 катрени, які уже стали піснею «Світ лелечий». Ця пісня виконується зараз бардом, львівським бардом Олександром Світогоровим. Зараз лідстудійці не відпочивають, а напрацьовують нові твори для спільного альманаху до чергового ювілею «Бистріні», який відзначатимуть у 2022 році.